10 років минуло із того часу, як засновано фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», основною метою якого став розвиток міста Луцька, підтримка обдарованих дітей, освітніх та спортивних проєктів, людей з особливими потребами та військовослужбовців, а ще медичної галузі і багато іншого. І цю ювілейну дату фонд відзначає різноманітними спортивно-масовими та культурно-мистецькими заходами. На одному із таких побувала Ольга Яцюк. До Міжнародного дня захисту дітей фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцьким центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» влаштували для юних мешканців міста фестиваль спорту. Ніщо так не говорить про результати діяльності, як конкретні приклади. І за 10 років фонд реалізував чимало проєктів не лише у Луцьку та Волині, а й Україні. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» зробив таку велику кількість справ, що їх важко осягнути. Можна дуже багато розповідати про те, що було зроблено. Насправді 8 програм діяло в абсолютно різних сферах. Це і культура, і здоров'я, і підтримка військовослужбовців, спорт, захист діток, захист тих, хто цього потребує найбільше. Не тільки в Луцьку, а й на території усієї Волині. Іноді проекти розширювалися і на територію України, якщо були якісь критичні ситуації, потрібно було справді допомагати. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», так як колись сказав Ігор Петрович, працює з добром у серці, з любов'ю до людей. І цих 10 років ми працювали з вами і для вас. Близько сотні дітей зібрались на багатофункціональному спортивному майданчику поблизу парку культури і відпочинку імені Лесі Українки, де вирувало свято спорту та здорового способу життя. На фестиваль прийшли не лише діти, а й цілі родини. Я сьогодні прийшов на це свято, тому що я дуже люблю займатися спортом, футбол, баскетбол, волейбол, настільний теніс, шахи навіть. Ну, взагалі, спорт – це життя, треба завжди рухатися. Якщо ти займаєшся спортом, ти маєш, ну, хороше здоров'я. Після загальної розминки, яка налаштувала дітей на спортивну активність, стартували командні естафети. Біг, стрибки, долання перешкод, вправи на кмітливість і точність. І все це під веселу музику. Ніщо так не тішить дорослих, як радість дітей. З обома синами прийшла Тетяна Жукова. Жінка підтримує заняття спортом своїх хлопчиків. І вдячна організаторам за влаштування активного дозвілля дітей на канікулах. 1 червня – День захисту дітей, вони приймали участь, зараз знову. Тільки є, якщо є можливість така, десь щось позмагатись, поучаствувати, вони завжди проходять, і ми їх підтримуємо в цьому. Організатори подбали, аби всі діти були активно задіяні. Для старших влаштували змагання з волейболу та стрітболу, а молодші – захоплені від цікавих естафет. Сьогодні ми перекачували м'ячі, грали в хокей. Я беру активну участь у цих естафетах, чекаю подарунків та дуже люблю займатися спортом. Продовж року Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» організовує чимало заходів для дітей. А під час канікул їх ще більше, аби вони могли активно і цікаво проводити своє дозвілля. Ми залучаємо якомога більше дітей та молоді зараз в канікулярний період, і фонд, як завжди, з нами спільно проводить ці заходи і допомагає, щоб діти були щасливими і задоволеними, йшли з подаруночками. Сувенірні кружки, медалі та солодощі стали хорошим доповненням до веселого свята спорту. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.